Вітаю усіх, хто долучився до парламентського ефіру. Ранкове пленарне засідання розпочалося сьогодні трохи з запізненням, аж на годину, адже у суспільстві почалися заворушення щодо підписання документу так званої формули Штайнмайєра. Яке ставлення до цього у народних депутатів України? Та чи дійсно документ був підписаний? Яка ситуація наразі в суспільстві та у парламенті? Обговорюємо з народним депутатом від фракції «Європейська солідарність» Ахтемом Чийгозом. Пане Ахтем, доброго дня. Ваше ставлення, власне, до формули Штайнмайєра, чи дійсно вона підписана, чи був тільки узгоджений попередньо текст цієї формули? Зараз в парламенті мав виступ п'ятий президент Порошенко, президент України. Він чітко розповів, що такі формули не існує. Для мене особисто люба уступка Путіну це недопустимо і це план його дій на нашій території. Поэтому апелировать сегодня с трибуны о том, что треба было подписать потім Верховная Рада має вирішити проблемні питання, які є в Мінських домовленостях по особливому статусу, это неправильно. Треба було усунути ті протиріччя, а потім від імені государства підписувати либо согласовувати какие-то формули, которые очень, даже если они вызывают сомнения. Мы находимся в войне, и наша задача освободить территории, а не вновь попасть під влияние Путіна, під влияние російської політики. Про яке протиріччя, власне, йдеться? Адже Володимир Зеленський наголошував, що умова головна – це вивести війська Росії з території України. Ні. В формулі Путіна, Штайнмайера там чітко прописано розведення на лінії соприкосновення, а потім проведення місцевих виборів під егідою ОБСЄ. Там нет условия о том, что сперва Россия уходит с территории Украины, потом мы проводим определенные адаптационные, интеграционные процессы, потому что население, которое находится более 5 лет в оккупации, в жестокой оккупации и в Крыму, и на востоке Украины, рассчитывать, что они вот так быстро переформатируются и вольются в свободное общество Украины, это демагогия, не более. Але як вже ми зрозуміли, текст погоджено, втім сам документ ще не підписано. Чи можливо переміниться якийсь настрій у президента і можливо не буде підписано цей документ? От це є обов'язок суспільства. Ми, як фракція, заявили категорическое несогласие с таким планом действий, который, в общем-то, говорит о том, что соответствует тем месседжам, которые были последние полгода в команде «З» «Мир любой ценой». І все ж таки у разі підписання, от умови цієї формули, вони діятимуть на постійній основі чи тимчасово? Согласно Мінських домовленостях, це на 3 роки була умова. А зараз ми розуміємо так, що парламенту буде запропоновано на постійній основі. Це те, о чому я говорю, це план Путіна. І все ж таки, які пропозиції могла внести Європейська солідарність, аби таки цей документ був підписаний? Чи можливо взагалі це, на вашу думку? Чи допустимо? Але ж цей документ відкриває можливість переговорів у нормандському форматі? Переговори зі слабими позиціями – це зарані обрести себе на невигідні умови. Это снова возвращаюсь к тому, что это все план Путина.
ни Меркель, ни Макрон, ни другие наши союзники за нас, за нашу независимость, за нашу самостоятельность, за нас драться не будут. Я вам дуже дякую за вашу позицію, а я передам слово вашим колегам, які зараз висловлюють свою думку на брифінгах. Тож, увага, далі брифінги народних депутатів.